Привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі і хочу показати вам отакий картоплезбиральний комбайн Форшрід E684. Тут є табличка. Рік випуску 1986. І повна маса 4 тонни 200 кг. Він є трьохрядний. Ну, як бачите, він зараз не працює. Він в такому стані. Тут бракує трохи запчастин. Ну, але стан у нього ще, можна сказати, на його руки відмінний. Вся фарба тримається, ще вся фарба оригінальна. Основна проблема, що бракує, це такий повітряний балон. Його має бути дві штуки. Тут один, і тут другий має кріпитися. І коли йде за дрона транспортера, йде між ті балони, і він досить грудкий. Ну, транспортер є, просто знятий. Бракує балона і бракує одного редуктора. Тут має стояти. А так, в основному, можна сказати, що він комплектний. Ну, колеса, само собою, їх бракує. Ну, тут можна переробити на якісь рідні. Отакий комбайн. Ну, довжина його, народ, 1 метр. Тут один транспортер йде, другий. Там ззаду теж цікава система. Отакий транспортер він викидає баделя, хопту, і потім безпосередньо транспортер вигрузки. А якраз на цей транспортер бракує редуктора. Ну, отак, народ, резина без тріщин, без нічого. Все ідеально по комбайні. Ну, він же встиг трошки врости землю, але ще не гниє. Тут паса бракує, теж невелика проблема. Вигрузний механізм все справне. Бракує пару таких накладок. Але вони є, просто поміняти їх треба. Тросик на вигрузку. Ну, народ, загалом такий комбайн. Хто що скаже, може, хто знає, чи реально до нього знайти редуктор, чи реально знайти до нього балон. Буду дуже вдячний. Є ще такий комбайн E686, здається. Там він трошки інакше зроблений. Тут є ті копачі, вони ріжуть землю. А в тамтому є такі тарілки похожі. Вони стоять лежачи,
і вони крутяться до середини. Два рядки, дві тарілки і до середини крутяться. І вони ту всю масу запихають в середину. А тут зроблено по-другому. Тут ця тарілка відрізає землю, ну хоча вона теж прокручується. І теж запихає масу сюди. Ну тут, здається, зроблено краще, тому що коли вони стоять лежачи, то зазор посередині, коли вони зношуються, відрегулювати вже не буде ніяк. Не передбачено конструкцією. А тут підкопувачі, думаю, легше чи докупити, чи доробити. Є ще також така система. Якщо чесно, не знаю, що таке, ще в роботі його не бачив. Але думаю, що воно просто попихає всю масу, яка на підкопувачах, на транспортер. Ну я вам того то, що не скажу, я можу помилятися. Так що якщо хтось знає щось про нього, чи є до нього запчастини, чи можна купити оцей балон повітряний, що бракує, буду дуже вдячний. Добре, народ. Всім дякую за увагу. Кому сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуємося на мій канал. Всім удачі. Якщо вам буде цікаво, зніму ще одне відео про робочого двохрядкового такого комбайна.